Вітаю, шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про неїстивні гриби. І почну я розповідь із міцени нахиленої, або її ще називають міцена яскрава. Росте міцена яскрава у листяних та мішаних лісах, поселяючись на гниючих пеньках та стовбурах відмерлих дерев. Росте великими групами, часто утворює колонії. Шапинка у міцени нахиленої світло-буро-коричнева. Спочатку яйцеподібна, а пізніше тупо-дзвониковидна. Має зубчастий край. Пластинки білувато-сіроваті. Ніжка висотою до 9 см, всередині порожниста, на колір жовта чи жовто-коричнева рудувата. Старих плодових тіл червоно-коричнева біля основи. М'якоть у міцени нахиленої має слабкий, неприємний запах. Гриб неїстивний. Наступний неїстивний гриб – міцена звичайна. Міцена звичайна – це гриб сапротроф, який росте групами на лісовій підстилці мішаних і хвойних лісів серед опалої хвої. Шапинка у міцени звичайної у діаметрі 1-2 см. У молодих плодових тіл шапинка опукла, потім стає розпростерта або ширококонічна. На колір шапинка сіро-коричнева або сіро-бура. Край шапинки прозорий, борозенчастий. В центрі шапинки є коричневе вічко. Ніжка довжиною до 6 см. Ніжка світло-коричнева вгорі, донизу стає темніша. М'якоть білуватого кольору з невиразним запахом, який схожий на запах редьки. Харчової цінності міцена звичайна немає через надто малі розміри. Ще один вид міцени – міцена зефірна. Зустрічається міцена зефірна у хвойних мішаних лісах. Любить рости великими групами, часто утворює колонії. Шапинка у міцени зефірної невелика, до 5 см у діаметрі. Спочатку дзвониковидної форми, потім стає розпростертою. Колір шапинки може змінюватися. У молодих плодових тіл вона білувата чи кремово-білувата, пізніше коричневувата. В центрі шапинки є бурувато-червоний горбик. Край шапинки білий або білувато-рожевий із червонувато-коричневими плямами. Пластинки білі або брудно-рожевуваті, також з червоно-коричневими плямами. Ніжка тонка, до 8 см довжини. Вгорі ніжка білувата, внизу червоно-фіолетово-коричнева. М'якоть міцени має неприємний редьковий запах. Міцена зефірна – гриб неїстивний. Ще один представник роду міцен – міцена ковпаковидна. Міцена ковпаковидна, як і попередні види, це гриб сапротроф. Живиться мертвою деревиною листяних, рідше хвойних порід, тому росте у листяних та мішаних лісах, може поселятися на старих пеньках або на поверхні ґрунту, де є відмерла деревина. Шапинка у міцени ковпаковидної невелика, до 5 см у діаметрі. Спочатку дзвониковидна, а пізніше плоско-розпростерта. В центрі шапинки є горбик. Поверхня шапинки зморшкувата. На колір коричнево-сіра, сіра чи бурувато-коричнева. Згодом стає світлішою, блідо-сірувато-коричневою. Пластинки під шапинкою спочатку білуваті, потім стають рожевувато-червоними. Ніжка тонка, до 10 см висоти, порожниста, матова, вгорі білувата, а нижче того ж кольору, що і шапинка, біля основи темніша. М'якоть міцени ковпаковидної білувата, має запах зіпсованого борошна або редьковий запах. Гриб неїстивний. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.